Вітаю вас, друзі! Сьогодні хотів би із вами поговорити про одного дуже послідовного персонажа. Трезвый расчет. Ничего страшного. Будьте здоровы. Трезвый расчет. Мені на очі днями трапився Олександр Дубінський, той самий народний депутат України, який вміє перевзуватися зі швидкістю світла, і для якого гасло «Слава Україні» – це гасло нацистів. Слава Украине, героям слава. Самое главное в том, что это приветствие по сути является нацистским. По-перше, хочу привітатися. Слава Україні! Героям слава. Я вже гадав, що Дубінський давно втік з країни, або що він десь пропав, зник, але ні, виявляється, він досі існує, і увагу він, власне, до себе привернув тим, що з'явився на каналі 1+1 як дуже великий та поважний волонтер. Дякуємо, Олександре. Дякую. З нами був народний депутат, засновник проєкту «Медіа Оборона». Спасибо. Це відео важливо додивитися до кінця. А спочатку, друзі, підпишіться на мій канал. Обов'язково. І натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який коментар, аби його побачили якомога більше людей. Спочатку я вам нагадаю трішечки, хто такий Олександр Дубінський. Він працював на Коломойського у статусі пропагандиста, потім подався у народні депутати від «Слуги народу» як мажоритарник, але якби не взяли його до «Слуги народу», він би пішов до Шарія. Для меня была бы партия «Слуга народа», а если бы ее не было, наверное, я бы обратил внимание на партию Шария. Дубінський після того, як став народним депутатом, постійно тягнув до нас різне проросійське лайно. Це стосувалося як повторення ним тез російської пропаганди, так і лобіювання проросійських політиків. Наприклад, він казав, що було би дуже добре призначити на посаду Генерального прокурора України російського агента Портнова. Для меня, если там, мне лично нравится Андрей Портнов как генеральный прокурор. Любив Саша Дубінський не тільки Портнова, а також і Лукашенка. Да, как бы Николай Лукашенко-то не относился, я смотрю на экономику, и я считаю его вот с экономической точки зрения, по сравнению с украинской властью, на протяжении всех лет, успешным президентом. Там как бы она стабильна. Попри те, що Дубінський постійно демонстрував антиукраїнську позицію, він залишався у партії і у фракції «Слуга народу», і його вигнали тільки після того, як він відкрито почав нападати на Зеленського, і американці застосували проти нього санкції. И американские санкции на меня наложены. Банківські рахунки йому заблокували. На телебачення його стали запрошувати менше. Ютуб видалив йому канал, але він не здавався, завів новий і розповідав, що ніякого вторгнення повномасштабного Росії не буде взагалі. Результаты несостоявшегося вторжения которого не было. Так вот не нападали, а вот завтра обязательно нападут. Напередодні 24 лютого Саші Дубінському було дуже смішно. Він глузував із новин про те, що Росія планує повномасштабне вторгнення. А ще він казав, що наші союзники нас попереджають про плани Росії, тому що хочуть нас примусити до мінських договорняків. Потому что вот эта вся информационная истерия, как мы с вами это уже обсуждали, направлена на то, чтобы подтолкнуть Киев к подписанию Минских соглашений. Вернее, не подписанию, исполнению. Партнеры международные, которые эту истерию раздували, свои цели частично добились. І що було потім, ви, друзі, чудово пам'ятаєте. 24 лютого 22 року так звана Росія почала повномасштабне вторгнення. Але винна у цьому виявилась не Росія так звана, а насправді сама Україна і Порошенко. То, что произошло в 24 февраля 2022 года, это же не следствие последних 2 лет. Это ведь следствие той политики, которая на тот момент, собственно, велась украинскими властями. То есть Петр Алексеевич Порошенко. Така теза від Дубінського – це насправді дублювання російської пропаганди, просто у більш м'якому варіанті. І як я вже сказав, Дубінський – людина дуже послідовна. Одного разу після вже початку повномасштабного вторгнення він навіть наїхав на УПЦ МП, на проросійських попів. Это не прозрение московских попов. Это не прозрение УПЦ МП. Отнюдь. Это всего лишь желание сохранить бабки и приходы, ради которого они готовы даже бросить и предать своего верховного руководителя. Зараз московських попів виганяють із лаври і абсолютно правильно роблять. І от Саша Дубінський знову перевзувається і вже заступається за РПЦ в Україні. Вот знаете, когда государство начинает вмешиваться в дела церквей,
это вызывает у меня, ну, такое, знаете, непонимание. Досі народний депутат Дубінський намагається маніпулювати і казати, що не варто виганяти УПЦ МП, тобто РПЦ, із Києво-Печерської лаври, але якщо до когось із попів є питання, то їх треба посадити, але чомусь цього у нас ніхто абсолютно не робить. Для этого есть статьи Уголовного кодекса об одобрении, поощрении агрессии России и оправдании агрессии России против Украины. 2 раза отправлять их в тюрьму. У нас почему-то ни одного публичного процесса против священников с приговором суда нет. Та це брехня. Витративши менше хвилини на пошук, я знайшов одразу декілька новин про те, як московські попи в Україні вже отримали вироки. Але Саша Дубінський цілком свідомо і спеціально маніпулює та бреше. Він намагається іще звести історію із РПЦ не до питання російсько-української війни і того, що РПЦ в Україні працює на Російську Федерацію, а до питання просто релігії, конфесій і релігійних вподобань відповідно. А рассказывание о том, что вот это течение в православии, если я правильно это формулирую, да, вы как мои подписчики меня поправите, да, люди религиозные, вот это правильное течение, а это неправильно, но точно не дело государства. Цікаво, у якому із двох випадків Дубінський висловлював дійсно свою думку. Попы снова продолжают бороться за бабки спустя почти 3 месяца против начала полномасштабной войны России против Украины. Не верьте им. Не вірте. Є у Дубінського і ще один цікавий дружок. Це пропагандист Мураєва і Медведчука Назар Діордіца, який заперечував агресію Росії із 2014 року. На хіба Путіну зараз нападати? Ви не заперечуєте, що відбувається збройна агресія Російської Федерації? Не знаю, я не перевіряв ці факти. Я ставлю вам питання. Відбувається чи не відбувається? Я не знаю. Збройна? Подтвердились все опасения. Сегодня 3 месяца этой открытой войны. Не знаю, друзі, на чому вони там зійшлися, чи на любові до зовнішнього управління, чи на любові до Лукашенка. По сравнению с украинской властью на протяжении всех лет, успешным президентом. Там как бы она стабильна. Самый популярный иностранный политик у нас. Дякую. Тебя я возьму в команду свою. Але факт лишається фактом, вони обидва продовжують бути на волі та працювати проти України інформаційно, розпалюючи, наприклад, ненависть всередині України. Я чему удивляюсь этому вопросу, потому что он такой возвращает нас к вот этому хуторянскому мышлению. Да. Что вот это такой, а Оно это ж никуда не такой. делось. Вони обидва наче як вже проти Росії, наче як вони і засуджують російську агресію, і не заперечують російську агресію, але усе одно антиукраїнська пропаганда від них продовжує перти. Какая-никакая. Мы видим помощь экономическая, мы видим огромную военную помощь. Но это же не безвозмездно. Это наблюдательные советы, это вот соросята наши любимые, да? Казати відверту антиукраїнську дичину для них було би дуже ризиковано, небезпечно. Вони це усвідомлюють. Вони не можуть прямо повторювати усі тези із російського телебачення, тому використовують інші наративи, які нам нав'язують якраз російські окупанти. А Сорос покупает экономику. Обратите внимание на всех министров, кто заходит, соросята со всех сторон. Соросята вот эти, иностранные агенты добивают нашу страну. Сорос, который... Ну, соросятничество, это, знаете, как... Типа Сорос и другие. Джордж Сорос был в числе первых. Сейчас за Стерненко, праворадикала. За него топят активным образом кто? Фонд Сороса. Называемых соросят из органов власти, выбиваем их из системы управления государством. Попри те, що нам зараз дуже серйозно допомагають наші союзники, і без них нам було би впоратись набагато складніше, Дубінський і Діордіца намагаються і далі експлуатувати антизахідну риторику. Глубина этого воздействия будет, но я думаю, что можно скорее отнести ее к полной. То есть влияние будет полным. Ну давай, Саша, я знаю, ти ж хочеш це сказати. То есть влияние будет полным. Под полное внешнее управление. Так называемая революция достоинства – это внешнее управление. То есть будут созданы некие фонды, структуры, наблюдательные советы, определенные органы исполнительной власти, которые за это будут отвечать. На жаль, друзі, попри те, що вже понад рік триває повномасштабна війна, у нас досі представники ОПЗЖ на волі. У нас антиукраїнські пропагандисти, як Назар Діордіца, на волі. Дубінський теж на волі, і його соратник і антимайданівець Бужанський навіть перебуває і зараз у складі партії «Слуга народу». Закон о языке отменить. Закон, который запрещает учиться на родном языке, отменить. Русский язык изгоняется из школ, из всех публичных сфер,
вплоть до обычных магазинов. Позорные законы о языковых штрафах отменить. Отменить все, мы нападаем. Бужанський, до речі, виступав проти позбавлення депутатських мандатів представників ОПЗЖ. Бужанський виступає проти того, щоб ми прибирали російські назви із вулиць наших міст, а також російські пам'ятники. Бужанський також захищає досі РПЦ в Україні. Словом, щодо нього, та й не тільки щодо нього, питань лишається багато. А у нас в парламенте до сих пор продолжают заседать пророссийские депутаты. Не имеет значения, как они называются. Это пророссийские коллаборанты. И ни слова никто не говорит о том, что лишать мандатов, убирать из власти. Після нашої перемоги вони ще дружньо будуть розповідати, як вони усі захищали Україну, як вони були великими волонтерами, як вони особисто організовували оборону Києва та не тільки. І наше із вами завдання, друзі, після перемоги, бо зараз просто руки до них не доходять, зробити усе, щоб усі ці дубінські, бужанські, діордіци, бойки, шуфричі та багато інших назавжди канули у небуття.